Масштабна аварія у Китаї на автобані у східній провінції Хенань. Зіткнулись одразу 56 автомобілів. Загинули щонайменше 9 людей. За попередньою версією, причиною ДТП став густий туман. Спочатку через погану видимість на трасі зіткнулись 2 автомобілі, а потім водії почали врізатися одне в одного за принципом доміно. На місце пригоди прибули десятки пожежних машин і карет швидкої, але їм знадобилась не одна година, щоб забрати усіх постраждалих до лікарень, відтягнути пошкодження авто і розчистити затор, що простягнувся на кілометри.